Це моя клавіатура. Я вже розповідав про свічі, які я там різні обирав, і зараз треба розказати вже про кейкапи. Це хаторівські кейкапи, PBT, і тут з двох комплектів. Тобто є синій і жовтий комплект, чи правильно казати, напевно, блакитний і жовтий. І я їх змішав так, щоб вийшов прапор України. Прикольно виглядає, так? Єдине, що в мене є пару кнопок, куди не підійдуть якісь сторонні кейкапи. Це Shift. І ось тут були кнопки функції, Windows і тому подібне, бо вони маленькі, більше як стандартні. Насправді і з інших кейкап наборів в мене не підходять сюди ніякі кнопки, доводиться просто підбирати, ставити якісь інакші. І тому тут є такі зазорчики нормальні. Але все одно виглядає круто, і тут немає ніякої «и», ніякої «йо», чи яка там повинна бути кнопка. Тут є «ї». І з крапочкою.